Час української музики, яку веде Наталя, і вона започаткувала фантастичні фестивалі. Уявляєте, міжконтинентальний фестиваль. Сьогодні міжконтинентальний фестиваль, на якому взяли участь представники українці із 76 країн і стали лауреатами. І це робить оця дивовижна жінка, яка живе тут у Сакраменто, прямо біля вашої церкви, так само дуже любить вашу церкву. І це моя церква. Це твоя церква. І ми разом з нею написали пісню. Наталя написала вірші, музику написав Ігор Перчук, це ізраїльтянин, який сьогодні так само потерпає, як і Україна. Такі самі звірства відбуваються, які були і відбуваються в Україні. І так вийшло, що і Україна, і Ізраїль, і Америка, і Сакраменто створили фантастичну молитву. І ми її назвали «Материнська молитва» для вас, для нас. Дякую.